Схований за білим полотном, він нарешті дочекався реставрації. Монумент 49 турецьким воїнам відкривають у Стрижавці. Перш ніж показати його на загал, розповідають про символічність. Постамент переживав декілька разів зміни. Пов'язані вони були з освяченням, з влаштуванням спеціальної обрядової ніші, яка під час опадів, під час танення снігу, наповнюється водою. Після цього пташки, звірі, комахи можуть її відвідувати, і насичуючись водою, якби монумент приносить користь. Відреставрований символ Османської імперії був встановлений тут наприкінці 19 століття коштом Тадеуша Грохольського. Його палац в часи російсько-турецької війни орендували під шпиталь для військовополонених. Померлих мусульман тоді на сусідніх кладовищах не приймали. І граф пожертвував ділянку поля для захоронення. Це була добра воля графа Тадеуша Грохольського, як вияв християнського милосердя і певної політичної позиції, бо граф Грохольський, будучи підданим на той момент Російської імперії, ну, очевидно, що не підтримував подібні політичні моменти і за принципом «ворог мого ворога, мій друг», дуже хотів підкреслити, ну, власне кажучи, пам'ять полеглих тих, хто, власне, воював на той момент на Балканах. Мармуровий обеліск у формі меча віднайшли 4 роки тому. Заваленим грудою каменю місцеві жителі підняли і поставили його на місце. А нащадок роду Грохольських профінансував повну реставрацію. Кримська війна – це була війна, в якій Польща і поляки опатрували можливість незалежності. І також мій прадідусь я впевнений, що він хотів зробити щось для людей, які була боротьба з російською імперією, під якою ногами були всі народи, які хотіли свободи. Готуючи монумент до реставрації, історики знайшли частину фундаменту. Це може свідчити, що він знаходиться на тому ж місці, де й був 142 роки тому. За унікальним співпадінням мистецтвознавиця і історикиня з Варшави, яка працює з темою колекції східного османського мистецтва, віднайшла в турецькому президентському архіві світлину фотографію. Вона є представлена на цьому стенді, вона вперше фактично бачить світ. Очевидь, граф Грохольський замовив це у родини Накельських, фотографів з Вінниці, для якоїсь певної фіксації на пам'ять, власне, тої події, тої справи. І це дозволило також бути, ну, максимально точними в справі реставраційного відновлення цього пам'ятника. Після відкриття біля мармурового обеліску провели поминальну молитву за загиблими воїнами Османської армії.